20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Усі на вибори. Одразу кілька політсил провели партійні з'їзди. Що обіцяли та чим різняться їхні програми? Влада хаосу. У Молдові різні політичні сили наполягають, що саме вони очолюють державу. Хто ж насправді керує країною? Наші у Брюсселі. У столиці Бельгії відкрилася виставка одного з найдорожчих українських художників. Чим вразив? В опозиційній платформі «За життя» назвали свого прем'єра. Кого висунули кандидатом на посаду очільника уряду в разі перемоги на парламентських виборах та про що іще говорили на з'їзді партії? Про це у матеріалі. Мир на Донбасі, повернення полонених та підвищення рівня життя українців – ключові тези програми опозиційної платформи «За життя». Сьогодні ми починаємо свій побєдний поход в парламент України. Поход не для себе, поход для того, щоб виправити ту ситуацію, яка сьогодні в нашій країні. Ми об'єдналися заради миру. Ми зупинимо тарифний геноцид. По-третє, ми встановимо мир на Донбасі. І останнє. З нами мільйони українців. Побіда буде за нами. Саме мир на Донбасі – одна з головних цілей, заради якої опозиційна платформа «За життя» іде у парламент, наголошують у політичній силі. Ще в січні на з'їзді партії було прийнято план концепцію врегулювання кризи на Сході. Ми обязані принести мир в Україну. Ми обязані урегулювати ситуацію на востокі країни. Ми обязані реалізувати цей мирний план. І цей мирний план буде залежати в тому числі і від того, яким составом і в якому кількості ми прийдемо в парламент, отримавши довір'я наших громадян. Тому що ми повинні дати відповідь Донецьку, Луганську і Москві в питанні того, що мирний план виконання Мінських соглашень – це те, що ми обов'язково зробимо і обов'язково реалізуємо. Працювати в інтересах людей, підняти рівень життя та економіку і об'єднати країну обіцяють у політичній силі. У опозиційній платформі «За життя» вже готові і до формування нового уряду, який і буде реалізовувати ключові цілі партії. Ми об'єднились ради міра. Ми об'єднились ради процвітання і розвитку нашої любимої України. Ми об'єднились для того, щоб зробити життя людей краще. Але одновременно з парламентом, по действующей конституции, Украина будет выбирать и новое правительство, и нового премьер-министра. Отличие нашей команды от других в том, что у нас есть такой будущий премьер-министр. Это Юрий Бойко. Мы повернем мир на Донбасс. Україна виконає Мінські угоди. Донбас отримає автономний статус у складі України. Приймемо закон про амністію, про вибори та закон про вільну економічну зону на Донбасі. Дорогі друзі, ми створимо правову демократичну державу. Приймемо закон про всеукраїнські та місцеві референдуми за народною ініціативою. Відмінимо всі антиконституційні закони про мову, освіту, перейменування церкви. Ми відмінимо закон про люстрацію і так звану декомунізацію, яку перетворили на ганьбу. Друзі, ми забезпечимо відповідальність влади. Україна стане парламентською республікою з широкими повноваженнями місцевого самоврядування.
Учасники з'їзду представили і першу десятку списку кандидатів: Юрій Бойко, Вадим Рабінович, Віктор Медведчук, Наталія Королевська, Сергій Льовочкін, Нестор Шуфрич, Василь Німченко, Сергій Ларін, Сергій Дунаєв та Тарас Козак. Саме вони і поведуть поліцилу у парламент. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер. Свій з'їзд провела й партія «Слуга народу». На ньому оголосили прізвища кандидатів у депутати на позачергових виборах. Із промовою виступив президент Володимир Зеленський. Про що говорив, знає Даніїл Снісар. Ботанічний сад імені Гришка у Києві. Уся партійна верхівка перед початком з'їзду збирається для обговорення кандидатури народні депутати. Останнє слово у формуванні списків за президентом. Гарант неохоче спілкується з журналістами. Його супроводжує з десяток охоронців. Однак на наше запитання, чи насправді президент затверджує кандидатуру особисто, відповідь дає. Я? Я тільки викреслюю. Якщо хтось є такий небезпечний, я викреслюю. На сцені глава держави вже більш говіркий, хоча й зі шпаргалками у руках. Делегати вітають президента стоячи. Ні, сідайте. Інші часи. Так, добре, дуже дякую. Це точно моя промова? Не Петра Олексійовича? Да, точно наша, ми готувались. Відповідальність за кнопкодавство, боротьба з олігархічними кланами в парламенті та зняття депутатської недоторканності. Так президент окреслив перші дії депутатів, які представлятимуть «Слугу народу» у Верховній Раді. Це люди, які не лише знають про проблеми України, але реально мають шляхи їх вирішення. Друге, це обличчя нашої команди з регіонів. Кожен куточок нашої батьківщини буде сьогодні представлений, буде представлений у парламенті молодими, розумними, ну не тільки молодими, різними, в душі всі молоді, розумними і порядними людьми. Третє, це люди, які потрапили до списку через інтернет-відбір. Але ми зробили тільки перший невеличкий крок. Це тільки перший раунд. Система поки що в нокдауні, ми пропонуємо нокаут. Ми зробимо це разом, ми зробимо їх ще раз. Оголосити прізвище кандидатів виходить голова партії Дмитро Разумков. У парламент він іде за партійним списком під першим номером. Це повинна бути країна, де господар людина над чиновником, а не чиновник над людиною. Де економіка вільна від бюрократії, перепонів, рейдерських схем, адміністративного тиску. Де Роттердам – це лише місце в Європі, місто в Європі, куди ми з вами зможемо подорожувати, а не одна з схем, яку сьогодні використовують для збагачення окремі представники так званого бізнесу. У першій п'ятірці кандидатів у народні депутати від «Слуги народу» Руслан Стефанчук, представник президента у Верховній Раді, Ірина Венедиктова, експертка з питань реформи судової системи, підприємець Давид Арахамія та Галина Янченко, експертка з питань антикорупційної політики. У двадцятці також фахівці у галузі енергетики, культури та економіки. А от остаточний список мажоритарників ще не сформований. Відомо, що їх буде 199. Ми все одно залишаємо делегатів для того, чтобы провести внутрипартийную дискуссию по коллегам, которых будем выдвигать по мажоритарным округам. К сожалению, когда начали глубоко изучать те материалы, которые были представлены, столкнулись с тем, что, несмотря на всю открытость нашей политической структуры, нам попробовали предложить отдельных мажоритарщиков, которые, мягко говоря, не соответствуют тем критериям и задачам, которые партия «Слуга народа» ставит перед собой в Верховной Раде. Щодо майбутнього складу уряду та кандидатури на прем'єрське крісло у партії поки не визначилися. Даніїл Снісар, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал «Інтер». Партійний список поліцили «Європейська солідарність» очолив п'ятий президент України Петро Порошенко. Так вирішили на партійному з'їзді. Крім того, назвали прізвища інших кандидатів, які балотуватимуться до парламенту. Хто вони? Про це у наступному матеріалі. Поліцила з європейською назвою обіцяє крокувати до Євросоюзу. Її лідер запевняє, до 2023 року цілком реально отримати план дій також стосовно членства в НАТО. І ми збережемо створену нашими зусиллями армію. Захистимо і квоти на українські пісні, і квоти на телебачення, і децентралізацію, і енергетичну незалежність нашої держави. Захистимо безвіз, захистимо все,
що ми зробили, але цього точно недостатньо. Ми маємо рухати країну вперед тим траком, тою напрямою, яку ми завдавали 5 років. В команді нові старі обличчя, як запевняють, досвідчені та перспективні. Це спікер Верховної Ради Андрій Парубій, колишній голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка, два відомих борця за права кримсько-татарського народу Мустафа Джемілев та заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Кажуть, список формували не лише за принципом професійності, а й по-європейськи за гендером. І тепер це чи не єдина політсила, у топовій десятці якої три жінки. Віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе, громадський діяч Софія Федина та віце-спікер ради цього скликання Ірина Геращенко. Вона каже, їх політсила не проект під вибори. Тому що одноразові проекти, вони розпадаються. Оптимісти в важкі моменти ховаються по кущам і стають дезертирами, а країну на своїх плечах тягнуть реалісти і прагматики. І в цій залі зібралися реалісти і прагматики, які насправді є ключовими оптимістами. Кілька годин вітань та обіцянок від кандидатів із першої десятки. На завершення Порошенко запевняє, працюватимуть по усіх напрямах зовнішньої та внутрішньої політики. Катерина Синіцина, Дмитро Курченко, подробиці телеканал «Інтер». Свобода, Нацкорпус, Правий сектор, ОУН, Державна ініціатива Яроша і Конгрес українських націоналістів йдуть на парламентські вибори з загальним списком. Очолив його лідер Свободи Олег Тягнибок. Таке рішення ухвалив з'їзд цієї політсили. У першій п'ятірці лідер Нацкорпусу Андрій Білецький, за ним Дмитро Ярош, Андрій Тарасенко, голова Правого сектору і екс-віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський. Окрім списку, з'їзд затвердив імена кандидатів у мажоритарних округах. Цей з'їзд не лише започаткував спільний похід націоналістів-патріотів у Верховну Раду. Також цей з'їзд започаткував розвиток великого руху. Хочу зазначити, що депутат Верховної Ради, голова партії «Національний корпус» сьогодні Андрій Білецький запропонував створити такий координаційний центр. І вже на цьому об'єднавчому з'їзді, який стосується політичного походу до Верховної Ради, ми вже випрацювали той момент і розуміємо, що через 2 місяці, одразу після закінчення передвиборчої кампанії, націоналісти всієї країни почнуть збиратися не тільки в спільну політичну організацію, але й в спільний рух. І координатором цього руху, за підтримкою таких партій, як «Правий сектор», «Свобода», «Національний корпус» і інші, сьогодні було проголосовано, що очільником цього руху буде Андрій Білецький. Аграрна партія України уперше бере участь у виборах до Верховної Ради. Представників сільських громад не було в парламенті останні 15 років, тож сьогодні у Києві відбувся 21-й позачерговий з'їзд аграріїв. Про що говорили та що пообіцяли в разі перемоги, про це у сюжеті. Повна бойова готовність до позачергових парламентських виборів. Так аргументують своє рішення йти до Верховної Ради в аграрній партії. Кажуть, готувалися протягом останніх років надретельно, а саме на місцях. Адже нині аграрії в трійці лідерів на всіх виборах в об'єднаних територіальних громадах. Простіше кажучи, керують там звичайні люди, а не чужі гаманці. Унікальність нашої політичної сили – це незалежність від будь-якого олігарха. Єдність і віра в те, що звичайні люди, лідери в кожному місті чи селі, разом можуть змінити країну. Ми вміємо працювати, перемагати і відновлювати сили України. Наша пріоритетна ціль – перемога у виборах до Верховної Ради і формування сильної парламентської фракції. Таким чином ми отримуємо реальні інструменти для розбудови держави. А саме завдання номер один – це умови життя і праці. Вони, запевняють, повинні бути такими, аби люди хотіли жити, працювати та залишатися в селі, а не тікати то чи в мегаполіс, чи то взагалі їхати з країни. Брати відповідальність для нас з вами не є чимось новим. 5 років ми здійснюємо управління територіальними громадами, своїми сільськими селищними радами, тому що коли ми йдемо до людей, ми знаємо, що людям казати, але більше того, ми знаємо, як людям допомагати. Сьогодні ми в процесі децентралізації навчилися багато чого робити. Але так само в процесі децентралізації ми побачили велику кількість помилок, які потрібно усувати. І сьогодні потрібно, коли ми будемо у Верховній Раді України, завершити процес децентралізації. Та не тільки управлінням на місцях вирішуватимуть і проблеми національного рівня. А це захист від рейдерства, будівництво доріг та стимулювання українського виробництва. Ми аграрна держава. Все знищено, все
продано, залишилася тільки наша родюча українська щедра земля, яку хочуть скупити, а нас залишити рабами на цій нашій українській землі. Це сьогодні проблема. Сьогодні ми йдемо не на вибори. Сьогодні ми йдемо на війну за українську незалежність і за українські землі. Зберегти українські землі, аналогів яких немає у світі, це стратегічне завдання національної безпеки України і продовольчої безпеки України, яка колись годувала весь світ. А уже після офіційної частини на брифінгу журналістам розповіли і про можливе об'єднання з політсилами. Ми 100% плануємо бути в більшості. Ми підтримуємо на сьогоднішній день не раді більшості, да? А ми підтримуємо сьогодні лозунги і дії обраного президента. І я думаю, що ми будемо об'єднуватися з партією «Слуга народу» в парламенті. Партія впевнена у своїй перемозі на виборах до Верховної Ради України, оскільки виправдала сподівання виборців на місцях і має великий мандат довіри. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». Одного українського військового поранено минулої доби на передовій. Бойовики відкривали вогонь 22 рази. У 7 випадках використовували заборонену зброю, зокрема важку артилерію. На кожен обстріл противник отримав відповідь. Докладніше про ситуацію Геннадій Вівденко. Вставляємо карту пам'яті, підключаємо телефон. Командир роти, позивний «Фартовий», тільки-но привіз коробку з пошти з безпілотником до місця неподалік своєї позиції. Витратив на нього власну премію за знищення бойової техніки противника. Премія була в малому розмірі, але дякуючи генералу Сергію Наєву, який допоміг рішити всі бумажні питання, і грошей додавали, і хватило, щоб купити та придбати на підрозділ. Це було прийнято моїм рішенням. Безпілотний літальний апарат, квадрокоптер, за допомогою якого ми зможемо більше аналізувати дії противника. Все відбулося позаминулого місяця з відстані майже в 3 тисячі метрів. Допомогла обладнана нашими єдина система оптичного нагляду за противником. Фартовий влучив керованою ракетою у вантажівку російських найманців з боєкомплектом. Йому премії б не вистачило на вкрай важливий коптер. Допоміг командуючий об'єднаних сил, надав заслуговану премію. Фартовий захищає батьківщину з початку визвольної війни на Сході. Коптер дуже важливий, тому що місцевість повністю вся позеленіла. Видно тільки противника спереді. А що робиться в глибині оборони противника, не видно. Це за допомогою нього ми зможемо побачити все, що він там планує і робить. Фартовий тільки-но сам закінчив курси управління квадрокоптером. Зараз планує навчити помічника-побратима. Є нагальна потреба. Учора ввечері знову наші траншеї обстріляли з великокаліберної артилерії. Противник використовував заборонено мінськими домовленостями зброю калібру 152 мм. Обстрілював наші позиції, але, слава Богу, без втрат. Побратими Фартового на передовій показують свіжі вирви із заборонених калібрів ствольних гармат та мінометів. Прольотів було десь 15. Також під час обстрілу бився вогонь зі стрілецької зброї та крупнокаліберних кулеметів. Заборонено з мінськими домовленостями і використовувався противник. В тур пустили, не було цього. Ну, це вже. Ну, у нас було предупреждено, що завезли їм тури і будуть роботи. У районі північніше нашої Авдіївки готуються до загострення ситуації. Противник риє окопи впритул до наших позицій. По правій рядовці, якщо ви замітили. Идет подкупы. И с левой рядовки идет там у них наблюдательный пункт, потому что неоднократно уже видели переход через поле, проходили, подкапываются ближе. Ротний командир Фартовий не шкодує, що витратив свою бойову премію на таку ключову перевагу на своїй ділянці оборони України. Працюємо на перемогу, і я вважаю, що він нам дуже пригодиться. Він буде корисніший тут, чим я ці гроші потрачу на себе. Через годину коптер крайньої версії буде заряджений і готовий виконувати бойові завдання.
Геннадій Вівденко, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Урядова криза в Молдові. Парламент розпущено, але депутати розходитися не збираються. Політичні противники закидають одне одному узурпацію влади та закликають своїх прихильників виходити на вуличні протести. Що спричинило цю ситуацію, розкаже Катерина Кравець. Ця історія триває від лютого, коли після парламентських виборів у Молдові жодна з політичних сил не отримала достатньої кількості голосів для формування уряду. За законом, на створення коаліції відводилося 3 місяці. По закінченню цього терміну, а саме 7 червня, президент Ігор Додон мав би розпустити парламент та призначити нові вибори. Однак робити цього не став. Ба більше, 8 червня, тобто вже після дедлайну, у парламенті приголомшили заявою про нову коаліцію, куди увійшли проросійська соціалістична партія Додона та проєвропейський правий блок АКУМ, від якого на посаду прем'єра вже висунули Маю Санду. Коаліціянти – раніше непримирені, ідеологічні супротивники – у такому союзі нічого дивного не вбачають. Люди, які живуть в Молдові, відрізняються поглядами, ідентичністю, геополітичними особливостями. Але те, що сталося в парламенті, доводить, що ми можемо знайти речі, що нас об'єднують, тому що це те, що нам потрібно тут, вдома, в Молдові. Я впевнений, що ефективність нового уряду залежить від вас і можливостей Маї Санду. Натомість Конституційний суд Молдови тимчасово відсторонив Додона від влади, наділивши президентськими повноваженнями прем'єра Павла Філіпа, члена Демократичної партії. Той, попри запізніле створення коаліції, підписав указ про розпуск парламенту та призначення нових виборів. Та новоспечена парламентська більшість розходитися не збирається. Ми звертаємося до всіх державних робітників і працівників правоохоронних органів з проханням ігнорувати незаконні накази тих, хто намагається узурпувати владу. Парламент Молдови, обраний 24 лютого 2019 року, вимагає від Демократичної партії вилучити своїх найманців з державних установ. Тим часом прихильники Демократичної партії вже встановили намети під владними будівлями в Кишиневі та закликали усіх небайдужих стати на захист демократії в країні. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». У Брюсселі відкрилася виставка чи не найдорожчого українського художника Романа Мініна. Митця запрошують до бельгійської столиці не вперше. Окрім експозиції, митець отримав ще замовлення на вітраж для одного з музеїв. Чим саме зацікавив, розкаже Олена Абрамович. Його роботи неодноразово продавалися на аукціонах «Філіпс» і «Сотбі», а виставки збирали публіку в Польщі, Італії, Швейцарії, Норвегії, Фінляндії, Британії та США. Сьогодні Роман Мінін радує відвідувачів Брюссельської галереї. Всі мої картини – це в основному ескіз для монументальних декоративних панно. Я дуже люблю жанр монументально-декоративного мистецтва і збираюся цим займатися далі. Просто вибирати нові сучасні медіа, в якому воно може обрести нову життя, нові смисли. Нове життя творчість Романа Мініна знаходить у 3D-анімаціях та віртуальних інсталяціях. Через ось такі VR-окуляри відвідувачі виставки можуть потрапити у віртуальну скульптуру під назвою «Майнінг-храм». Нагадує церкву зсередини. Усе об'ємне зроблено приблизно в такому ж стилі та кольорах. Дійсно вражає таке відчуття, що ти насправді там. Картини можуть оживати, демонструє художник. І каже, сучасні технології дозволяють втілювати в життя найдивовижніші ідеї. Таке от, вроді би, міле, просто наклейки, але за цими милими наклейками багато роботи стоїть. От, наприклад, от тут у нас скульптура «Свій чужий». Роман Мінін родом з Донеччини, його батьки – шахтарі. І символічно, що перші шахти там збудували саме бельгійці, каже український посол. Це була Луганська, потім Донецька область. І до цього часу в Лисичанську ви можете знайти цілий квартал такого ж самого стилю забудівлі, як в Бельгії. Ця виставка – своєрідне повернення правдивої історії, нагадування про те, хто, як і коли інвестував у індустріальний розвиток Сходу України, каже він. Ми до цього часу маємо біля десятка збудованих ще бельгійськими інвесторами, інженерами зупинок трамвайних у Одесі. Ми маємо відновлений трамвай бельгійської інвестиції 1911 року у Вінниці. Ми маємо цілий музей бельгійських інвестицій у Дніпрі.
Галерея, у якій розмістилася експозиція, спеціалізується саме на індустріальному мистецтві. Її засновник познайомився з Романом Мініним під час подорожі до Харкова, коли випадково натрапив на його майстерню. Я здивувався, коли опинився в музеї, де нікого не було. Я блукав там з півгодини, гукав. Подумав, що просто забули замкнути приміщення, аж поки не знайшов в одній з кімнат Романа, який працював над картиною. Відтоді галерист запрошує Романа Мініна уже вдруге і допомагає разом з українським посольством організовувати інші виставки. Нещодавно художник виставлявся в музеї на території колишньої шахти в місті Генк. Подарував закладу свою роботу «Храм шахтаря». Ми колекціонуємо індустріальне мистецтво і знаємо власника цієї галереї. Він попередив нас ще півроку тому, що приїде цей художник, тож ми всі чекали з цікавістю. Я заглибився у світ вугільних копалень, коли писав книгу про шахтарів кілька років тому. Їхня солідарність мене захопила, тож я з радістю склав компанію своїй дружині на цій виставці. І поки триватиме виставка, Роман Мінін поїде працювати у сусіднє містечко – Шарлеруа. Там міська влада замовила у нього вітражі на тему «Шахтарі пишуть листа Данте» для іншого шахтарського музею. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Лондон у вишиванці. Сьогодні в столиці Великої Британії українці влаштували ходу в національному вбранні. З прапорами, українською музикою, а головне – марковані етнічним кодом. Близько півтисячі діаспорян і іноземців пройшлися історичним центром міста. Події влаштували кілька організацій, що гуртують довкола себе українців у Британії, зокрема Лондон Євромайдан. Марш у вишиванках традиційний для Лондона. Цього року відбувся вже вшосте. Ми хотіли показати, що крім того, що у нас вічні проблеми в державі, і ми постійно, вже потім, як засувалося, тільки на протести виходили, ми хотіли показати, що ми маємо ще щось, крім проблем світу. Ми хотіли показати нашу вишиванку, наші традиції, наші пісні, наші танці, і це була така задумка. Церковний скандал на Буковині. Там не вщухають суперечки довкола переходу місцевого храму під патронат ПЦУ. Місцеві жителі переконують, церкву захопили незаконно. Більше про ситуацію розкажуть наші журналісти. З криками та галасом в селі Товтри розпочинається недільний ранок. Парафіяни Української православної церкви збираються на богослужіння. Та пройти до храму їм не дозволяють. Вони нас не пускають. Засунули замок, приїхали з Тегра, зато, і нас не запускають до нашої церкви. Вони тут ніколи не були. Не запускай, заходіть. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка, зайдемо. Пустіть нас. По той бік паркану юнаки із охоронної фірми. Чому прийшли до храму та від кого його охороняють, не кажуть. Хлопці, що ви робите? Без коментарів. Але вірян це не зупиняє. Недільну службу починають правити просто на вулиці, перед церквою. Я вже служив, був настоятелем Святослав'янської церкви села Товтри 25 років. Зараз ми не хочемо йти в церкву, ми хочемо тільки бути на території церкви. І зараз вони не пускають на територію. Людей пускають, мене не пускають для того, щоб я там служив. Чоловік з дружиною не говорить, дочка з мамою не говорить. Я думаю, що це не є плюс. Я думаю, що це тільки є. Да, нас починають ділити на москалів, на українців, але ми знаємо, що в Бога національності нема. Тим часом в самому храмі також розпочинається служба прихожан ПЦУ. Щоправда, на богослужіння йдуть переважно жінки. Чоловіки чергують на вулиці. Будь ласка, люди нехай заходять, діти, люди. Чого боронити? Нема чого боронити. Ми просто не хочемо батюшку сюди допускати. Парафіяни ПЦУ кажуть, правити в храмі мають право. Мовляв, так вирішили сільські збори. Кілька місяців тому більшість місцевих жителів проголосувала за перехід до Православної церкви України. Вже встигли змінити статут, а також поміняли замки в дверях. Голосували, підписи збирали, всі підписи по паспорту збирали. І більшість людей проголосувала за 70%. Да. Проголосувала за Україну. Віряни ПЦУ переконують, молитися в церкві не забороняють нікому. А от в УПЦ такі дії називають рейдерським захопленням і вже подали позови до суду. Зараз люди, які знаходяться в храмі, зробили перереєстрацію. Яким чином зроблена перереєстрація, ми не можемо пояснити. Який нотаріус завірив, хто підписав ці документи. Зараз ми надіємося тільки на справедливий суд. Громадські активісти переконані, у селі Товтри відбулося справжнє рейдерське захоплення храму. Приміщення храму було незаконно зареєстровано з Української православної церкви до Православної церкви України, що є грубе порушення прав та свобод вірян. Місцева влада фактично і очолює всі рейдерські захоплення. Всі матеріали зафіксовані та передані до Національної поліції.
Скільки ще триватимуть протистояння в Товтрах – невідомо. Домовитися сторонам поки не вдалося. Тим часом у селі чергують співробітники поліції на випадок провокацій. А віряни УПЦ готуються до молитовних стоянь. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівецька область. За розвитком подій стежте на нашому сайті. Подробності її. Завтра о 20:00 інформаційні підсумки дня підбиватиме Наталія Білишева. Гарного вам дня і до зустрічі.